Врахувати інтереси бізнесу, держави і простих мешканців. В рамках Європейського тижня «Сталої енергії» у Дніпрі провели всеукраїнський екофорум, на якому обговорили найболючіші питання щодо захисту довкілля. Серед тем, які ми вирішуємо, поводження з екологічно небезпечними матеріалами, технологіями, яким чином з екологічної проблеми перетворити на екологічні прибутки. Екофорум вже вчетверте збирає під одним дахом представників підприємств та науковців. Результат таких зустрічей себе чекати не змушує. Сотрудничество з промисловими підприємствами дають реальні плоди. Починає від установки електрофільтрів на 10-му енергоблокі Придніпровської ТЕЦ, яка буквально запустилась, вона стала можливою саме тому, що був знайдений консенсус між владою і власниками підприємств. Науковці ж підтверджують, лише консенсус між владою та підприємствами може посприяти покращенню екології. Ми аналізували європейський опит, дивилися, що можна применити в наших умовах. Підприємства не потрібно тільки штрафувати і наказувати. Потрібно, як в Європі, давати льготи підприємствам, всевозможні. Переймаються проблемами не тільки бізнесмени, влада чи екологи. Свою занепокоєність школярі Дніпра намалювали. Здебільшого діти зображували тварин, які через людську недбалість можуть зникнути. Тут рожевий фламінго, білий ведмідь і синій кит, що купається в океані на заході сонця. Ну, їх вбивають для м'яса, для сала, щоб робити свічі, ну, щоб виживати. І їх стало все менше і менше. І вони дуже красиві, і хотілося б, щоб вони жили далі. В рамках Європейського тижня сталої енергії у Дніпрі з 30 травня по 5 червня пройдуть конференції, семінари, спортивні заходи та толоки. Юліана Каракаш, Микита Березін, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.